Чому Чернівцігаз планує відключити теплокомуненерго та бюджетні установи від газу? Тема дня сьогодні у прямому ефірі ТРК «Буковина». Гість програми сьогодні Олександр Маленчук, директор Чернівці теплокомуненерго. Вітаю вас. Вітаю наших телеглядачів. Працюємо ми в прямому ефірі. І усі бажаючі мають можливість поставити свої запитання, коментарі залишити під нашою трансляцією через нашу сторінку у Фейсбуці. Отже, сьогодні керівник Чернівцігазу заявив про те, що Чернівці теплокомуненерго будуть відключати через борги від газопостачання. Майже 40 об'єктів бюджетної сфери отримали попередження про відключення від газопостачання за порушення договірних умов. Як керівник аргументовує свої дії Чернівцігазу і чому такі радикальні міри вони вирішили прийняти, коли вже опалювальний сезон і коли на дворі дійсно зимова погода? Слухаємо його аргументи. Ми неодноразово зверталися як до Чернівецької міської ради, як до адміністрації нашої обласної, як до профільного департаменту, як до керівництва Чернівці теплокомуненерго і навіть до державного регулятора, до національної комісії. Жодних дій з сторін всіх цих названих вище суб'єктів цих подій ми не бачимо. Тобто, фактично, навіть відповіді на ці листи, на відповіді на попередження про відключення ми не маємо. Що буде відбуватися? Те, що цікаво всім. На даний момент послугами Чернівці теплокомуненерго користується 40 тисяч чернівчан. Тобто, фактично, у разі відключення від розподілу природнього газу цього підприємства 40 тисяч наших жителів залишиться без тепла. В понеділок ми почнемо покрокове відключення об'єктів. Спочатку ті об'єкти, які постачають населенню, потім лікарі, потім садочки, потім школи, потім лікарі. Цей план він розроблений, він є затверджений і іншого виходу насправді у нас немає. В прямому ефірі ТРК «Буковина» тема дня, чому Чернівцігаз планує відключити теплокомуненерго і споживачів від газопостачання. Тема дня сьогодні. У нас в студії керівник теплокомуненерго. Ми почули досить радикальну позицію керівника Чернівцігазу, звідки взялися борги і чому накопичилися такі борги – 12,5 мільйона. Добрий вечір ще раз. Ну, ситуація зараз непроста. Але вона така була з року в рік. Я не скажу, що це позитивний момент, це дійсно негативний момент. Але необхідно розуміти, що є касові розриви в оплатах за спожиту теплову енергію, так само і за газ. Тобто, що мається на увазі? Ми спожили газ, нам ПАТ «Чернівцігаз» протранспортував цей газ, розподілив. Ми виробили теплоенергію, продали, тільки через місяць ми маємо можливість отримати ті кошти, які люди нам сплатять. І тоді розрахуватися з усіма іншими контрагентами, які приймають участь в теплотворенні цьому нашому. Але якби так було все просто, якби так було просто. А чому так складно? Чому такі борги? 12,5 мільйонів? Дивіться, я поясню. Ми працюємо вже, теплоенергетика вся в Україні, практично там останніх 4-5 років працює по алгоритму розщеплення коштів. Є така постанова Кабінету міністрів, яка говорить про те, що все, що поступає на рахунки теплопостачальних підприємств, воно розщеплюється по певному алгоритму, який затверджує національний регулятор. Ну от за прогнозами, які ми сьогодні почули, наші телеглядачі зараз бачать цифри. На сьогодні це 12,5 мільйона гривень. 6 мільйонів гривень наприкінці лютого буде борг, ще і 20 мільйонів очікують станом на 1 березня. Якщо не буде поступати ніяких коштів, то я не знаю, звідки там така цифра взялася, але тим не менше борги ростуть. Ми споживаємо кожен день тепловий газ для виробництва теплової енергії і кожен день поступають кошти. Вони поступають не в тій кількості, скільки нам би хотілося. Відповідно, розщеплюється те, що розщеплюється. Наприклад, за там, 3 останніх дні розрахувалися там, за п'ятницю, суботу і понеділок, розрахувався добрий бюджет, розрахувалися
за 3 дні населення, і ми отримали на свій рахунок 10 мільйонів гривень. Із цих 10 мільйонів гривень... Лише за 3 дні? За останні 3 дні. Більше їх вже не буде такого. Ти просто розрахувалися в один день весь бюджет. Тому така сума появилася. Що відбулося далі? По цьому алгоритму підприємство отримує тільки 6%. Ми. А все решту розщеплюється на рівні банка. І виходить, що ПАТ «Чернівцігаз» отримує з цих 10 мільйонів десь близько 10%. Це десь майже мільйон, там трохи менше мільйона. Ми отримали там трохи менше, як 600 тисяч. Все решту пішло в НАК «Нафтогаз України». І такий алгоритм існує, який стверджує регулятор. Є певна постанова Кабінету міністрів, яка і регулює цю діяльність. І вплинути на процес більше чи менше ми не можемо. Ми можемо тільки просити споживачів, просити там державні органи влади, які нам заборгували, а це 26 мільйонів пільг субсидій, яка нам держава завинила за грудень-січень місяць. Ми виконали свою соціальну складову, ми подали теплову енергію. Зараз ми хотіли би отримати кошти свої назад. Якщо ви поступили кошти нам на підприємство, ми б розрахувалися з ПАТ «Чернівцігазом», ми б розрахувалися 4 мільйона боргу по заробітній платі, який вже сьогодні існує на підприємстві. І ця ситуація створилася отака. Вона давно вже не була у нас така патова, як оце зараз є. До Нового року був інший алгоритм проходження коштів, пільг, субсидій. І нам вдавалося добре справлятися в цьому плані, і у нас боргів таких не було. Змінилися постанови, зараз по-іншому проходить, там, де все діло до монетизації субсидіями, це на устах таке питання. Це, можливо, перший крок, але якби він не зовсім вдалий, тому що всі стоять зараз в якому незрозумілому стані, що буде далі, тому що пільги не йдуть і субсидії не йдуть. Тобто коштів реально у вас зараз нема? А немає. Це борг держави. Держава розрахується, ми віддамо ці кошти ПАТ «Чернівцігазу», ми заплатимо податки, ми вернемо людям борг по заробітній платі і все стане на своє місце. Це тільки один момент. Інший момент, що населення, споживачі, бо бюджет практично розрахувався, населення так само нам зараз боргує більше 100 мільйонів гривень. Із цих 100 мільйонів гривень, які би поступали нам на рахунки, так само по 10% би отримував ПАТ «Чернівцігаз» в автоматичному режимі. Це все працює в автоматичному режимі. І тут якби керівник підприємства чи керівники підприємств теплоенергетики в Україні, вони могли би, хотіли би змінити цей алгоритм, але є постанова Кабінету міністрів. І тому тут якби так стоїть питання. Ми не допускали останній період часу боргів. Протягом цей борг, який в нас зараз створився, це борг кусочка грудня і січень місяць. Але він є, і сьогодні і це касовий розрив, те, що ми про зараз його говоримо. Так. Він якби в таких... Да, він великий, не говорю, що тут немає проблем. Проблема є, існує. І я на місці керівника підприємства ПАТ «Чернівцігаз», можливо, так само ставив питання, тому що у нього є свій колектив, свої завдання, і він повинен їх виконати. Що ви збираєтесь робити, як вирішити проблему, щоб зараз не залишити чернівчан без тепла? Ми з вами поговоримо, а давайте зараз ми дізнаємося у Черкас, як там вирішили проблему, оскільки там ціле місто залишилося без тепла, і там була подібна ситуація. Зараз з нами на прямому зв'язку моя колега Ірина Гелюк, яка нам розкаже, як у Черкасах вирішили проблему, оскільки місто Сміла залишилося теж без теплопостачання посеред зими. Ірина, вам слово. Дякую. Доброго вечора, Чернівці. Доброго вечора, Буковино. Власне, йдеться про районний центр міста Сміла. 1 лютого його жителі змушені були перекрити дорогу державного значення Київ-Дніпро, намагаючись таким чином привернути увагу до своєї проблеми. І вони були налаштовані настільки рішуче, що готові були перекрити залізничний рух навіть на станції імені Тараса Шевченка. А річ у тім, що коли у всій країні звітувалися про старт опалювального сезону, сміляни чекали, що їх от-от відключать від тепла. І, власне, перебої з теплом – це задавнена проблема міста. А вже 1 лютого було відключено одночасно 22 котельні. І місто, школи, садочки, лікарні лишилися без тепла.
ПАТ «Черкасигаз» зупинив подачу газу на котельні міста через борги. У нас також йдеться про мільйонні борги, але йдеться зовсім про іншу суму – це 200 мільйонів гривень. І це при тому, що сміляни ретельно сплачували усі рахунки. Постачальник тепла товариство «Сміла Енергоінвест» заборгував «Нафтогазу» 136 мільйонів гривень за природний газ і ПАТ «Черкасигазу» 73,5 мільйона гривень за транспортування. І зрештою «Черкасигаз» отримав вказівку згори перекрити подачу газу Смілі. Були нарікання те, що нібито керівництво Сміли не підготувало для «Нафтогазу» необхідні документи. Або що, можливо, проблема в тому, що Сміла знаходиться деякий час без міського голови, його обов'язки виконує секретар міськради. Але навіть коли у Сміли був міський голова, міська влада самоусунулася. Вони були впевнені, що всі проблеми в робочому порядку вирішує товариство «Сміла Енергоінвест». І одного чудового в лапках дня їх просто поставили перед фактом, що їх відключають від тепла, тому що йдеться про 200 мільйонів гривень. Власне, коли люди вдалися до рішучих дій, всі служби консолідували свої зусилля, і справа таки зрушила з місця, ось що з цього приводу розповідає фахівець житлово-комунального господарства Черкаської облдержадміністрації Ганна Пандилюк. Давайте послухаємо її. Зараз все опалюється, котельні всі працюють в штатному режимі, температурні показники зараз відповідають санітарним нормам. Там визначено надавачем послуг Сміла Комунтеплоенерго. Доводились наради, ми їздили туди в обласної адміністрації, як надавали їм таку допомогу, от, збирали невиконавчий комітет, от, ми їм допомагали, розказували, і вони збиралися один керівник з одного підприємства, другий бухгалтери, юристи, от, і розказували для того, щоб передати одним і одних, ну, до того підприємства, що потрібно для цього. От, визначили там, які баланси були, в кого що знаходиться, що куди. Теплокомуненерго подало на суд. Рішення суду було, що Теплокомуненерго буде, ну як, що Сміла Енергоінвест, вже розірваний, там же їх договір був на спільну, про спільну діяльність. От, розірвання договору було рішенням суду. Хотілося б ще... Хотілося ще додати, що цей борг хотіли повісти на Смілян. І коли ті вдалися до рішучих дій, цю ситуацію переглянули. І на сьогоднішній день у Смілі всі газові котельні працюють, мешканці не мерзнуть, але влада 100% гарантії, що перебоїв не буде, поки що не дає. Ось так. Дякую, Ірино. Нагадаю нашим та глядачам про ситуацію у Черкасах. Нам розповіла моя колега Ірина Глюк з Черкас. Там теж сталася подібна ситуація з відключенням теплопостачання. Наразі тамтешні мешканці з теплом, і ми раді за них і сподіваємося, що подібна ситуація не повториться. Дякую, колего. Отже, ви побачили, що в Черкасах теж є подібна проблема. Чи не зверталися ви до вищого керівництва для того, аби якимось чином врегулювати ті механізми з проплатами, про які ви говорили, щоб не ставили людей от в таких ситуаціях, коли вони стають заручниками монополістів? Звісно, зверталися. І вчора була розширена нарада в міській раді з участю міського голови, де були обговорені ряд питань, де були саме ряд питань на активізацію навіть бюджетних коштів, тобто це ті установи, які десь нам ще боргують щось трохи, щоб ми все ж таки активізували весь цей процес, і щоб ПАТ «Чернівцігаз», ну, хоча б отримає якусь там невелику суму, тому що вона всі розщепляється, вона все йде по алгоритму розщеплення. Щоб ПАТ «Чернівцігаз» отримає, ми думаємо, що це десь буде приблизно там трохи більше 1 мільйона гривень. В тому числі міський голова звернувся до депутатів Верховної Ради, і пан Горда мені десь підтвердив перед ефіром те, що у нього є на зв'язку така ситуація, коли вони розмовляють і ведуть перемовини, як вийти ситуацію з національним регулятором, для того, щоб коефіцієнт розщеплення пішов на користь ПАТ «Чернівцігаз», щоб вони все ж таки отримували свої кошти, які необхідно є для провадження їхньої господарської діяльності. А давайте ми зараз послухаємо коментар керівника «Чернівцігазу», як він бачить вирішення ситуації у Чернівцях з газопостачанням для тепломережі. Всі кошти, які отримують Чернівці теплокомуненерго, крім комерційних, надходять на розподільчий рахунок, казначейський рахунок. Розподіл, який встановлюється по цьому рахунку, затверджує Національна комісія.
На жаль, той розподіл, який на даний момент затверджений, він дає можливість НАК «Нафтогазу України», державній компанії, державному монополісту отримувати левову частку цих коштів. Тобто ні Чернівці теплокомуненерго, ні ПАТ «Чернівці Газ» реально не отримують кошти, всі кошти забирає НАК «Нафтогаз» через рахунки, розподіл по яким затверджені Національною комісією. І саме робота депутатів, саме робота громадськості, саме робота мера нашого міста полягає в тому, щоб звернутися до Національної комісії про перегляд розподілу коштів, про справедливий розподіл коштів. І в цьому випадку, як ПАТ «Чернівці Газ», який надає послуги Чернівці теплокомуненерго, так і Чернівці теплокомуненерго отримують кошти задля розвитку. Саме так, це все, вчора це все було зроблено. Підписано лист на ім'я національного регулятора для того, щоб він збільшив коефіцієнт розщеплення на користь ПАТ «Чернівці Газу». Залучені були всі депутати, залучені були всі зв'язки і Асоціація міст України, і Асоціація теплокомуненерго для вирішення цієї проблеми. Але чому ж дочекалися того моменту, коли поставлять от певний ультиматум і скажуть про те, що от відзавтра відключаємо, якщо ви щось не зробите? Хіба не знали про те, що борги накопичуються, про те, що, звісно, сьогодні несправедлива така є ситуація, ну, про яку ви сказали, з перерозподілом коштів? Ну, ви ж, мабуть, знали ситуацію? А це питання постійно на слуху. Буквально там минулого тижня у нас була нарада в ЄРМ, де збирали всі тепловики України, там були народні депутати, там був заступник міністра ЖКГ, це все обговорювали, і були говорили те, що міністерство виступило ініціатором за нашої підтримки і все ж таки внесли зміни в постанову Кабінету міністрів з приводу цього несправедливого розщеплення. Обговорювалися ми не тільки одні в такій ситуації. Хтось вже в судах, в когось вже заблоковані рахунки по теплоенерго. Це не тільки Сміли, Чернівці, це так тільки можливо. Ми, як приклад, тільки на слуху. Показали те, що подібна ситуація є. Проблема існує, і досить серйозна проблема існує. Чернівцитеплоенерго не саме найгірше підприємство в Україні, у нього не саме найбільший борг, але він існує, його треба погашати. Так, минулими роками це все було простіше, коли налагоджена була система отримання субсидій. Ми це все дуже чітко вирішували. Зараз ми чекаємо все ж таки цього прозорого механізму, який би дав можливість підприємствам працювати і надіятися на те, що відпрацьований ресурс буде оплачений в кінці місяця. І нам це завірили нас в тому, і народні депутати, які приїхали на зустріч тепловиків, і так само судник міністра. Все робиться для того, і все впливається. Ми навіть перед Новим роком на користь ПАТ «Чернівці Газу» перерахували 1,5 мільйона власних коштів поза розщепленням, поза алгоритмом розщеплення. Тут у нас був якийсь надлишок чуть-чуть, ми його оплатили. Все робимо, але повинні розуміти, коли на підприємство уже у нас є сьогодні борг по заробітній платі по податкам, то особливо там не розгуляєшся. Ми сьогодні додаємося до таких мір, коли ми вже зараз будемо звертатися до міграційної служби, яка мала би допомогти нам з приводу перетину кордону тих споживачів, які мають борги. Тобто ми робимо все по судах і так далі. Але це буде якась там перспектива місяця. Місцева влада може вплинути? Місцева влада впливає на це, тільки вплинути, щоб споживач розрахувався, не зовсім виходить. Все, що міський бюджет міг зробити і обласний, вони вже зробили. Вони погасили перед нами всі борги, і зараз вирішується питання про оплату авансу. Авансувати нас для того, щоб все ж таки покращити фінансовий стан. Саме ПАТ «Чернівці» все робиться, але є бюджетний кодекс, і там в межах закону виконують всю роботу, як обласний бюджет, так і міський бюджет. Тобто ми сьогодні маємо 14 лютого, і ви досі не знаєте, за яким принципом будуть працювати підприємство, і які у вас будуть кошти, як будете їх розподіляти? Ті, що від населення прийдуть. Які прийдуть, ті вони розподіляються. По бюджету ми розуміємо, що вже відбувається. По бюджету ми бачимо, що надходить, які рахунки ми виписуємо і що відбудеться. Я сказав, що відбудеться те, що протягом там сьогодні-завтра ПАТ «Чернівці» отримає ще плюс 1 мільйон гривень. То, що розщепиться, розщеплюється тільки 10%. Ми би хотіли всю суму перерахувати їм, але неможливо, тому що і пан Горда говорив про те, що є постанова Кабінету міністрів і алгоритм,
які є несправедливі. І на сьогодні відключення може бути і через те, що підприємства не мають певних лімітів. У нас є ліміти. Дивіться, ми відпрацювали з НАК «Нафтогазом» все. Не так все просто, як зараз здається. Дивіться, якщо б населення, яке боргує нам 120, ну там 104 мільйона гривень, бо 26 мільйонів боргує бюджет. А скільки сьогодні є боргів? 120 мільйонів гривень у нас. Перед нами. Від населення. Які це борги? Це тільки населення? Хто має борг найбільше? Це населення, тому що бюджет практично розрахувався з нами. Бюджет розрахувався, так? Це є 26 мільйонів пільги, субсидії і решта населення, що боргує нам. Тут треба загострити питання і ставити. Людобі, якщо ми хочемо далі продовжити опалювальний сезон, треба піти в каси, розрахуватися з підприємством за надані послуги. Ми бачимо, скільки зараз ви обслуговуєте. Оце 40 тисяч чернівчан. Це 40 тисяч абонентів, або розрахункових рахунків. А чернівцян це 120 тисяч. Якщо поголовно рахувати, це 120 тисяч. А це трохи більше 39 тисяч особових рахунків. Тобто квартир. 654 бюджетні установи, так, і 300 комерційних об'єктів. Так. Бюджетні установи і комерційні об'єкти всі розрахувалися? Комерційні не всі, але там десь близько 2 мільйонів борг. Бюджетні установи, за виключенням, знову ж таки, державного бюджету. Бюджетні, там є три види. Це є державний бюджет, обласний бюджет і міський. Міський і обласний розрахувалися, державний в стадії розрахунку. І сьогодні прийшло 400 тисяч. Тут йде процес цього всього. По населенню за останні 3 дні дещо активізувалося. Якщо, наприклад, приходило на рахунок підприємства десь по 900 тисяч, 950 тисяч приходило на рахунок, зараз прийшло 1,5 мільйона, 1,4 мільйона. Дещо населення теж активізувалося. І це покращує фінансовий стан ПАТ «Чернівцігаза». Безумовно, 12 мільйонів ми не погасимо тільки отаким ресурсом до кінця місяця. Я ще раз повторю, без пільг і субсидій. Якщо прийдуть пільги і субсидії, чим зараз і займаються наші народні депутати – від Чернівецької області, щоб активізувати процес, щоб він не був заблокований, тоді це питання буде вирішено протягом одного дня. Тобто гроші заходять на рахунок, ми їх перераховуємо на ПАТ «Чернівцігаз». Тобто сьогодні немає механізму, мають втручатися депутати, міністри, місцева влада, щоб надали ті кошти? Так. Але це ж прописано законом. Це має надходити відповідно до повної процедури. Правильно, ви все дуже добре кажете. Якби все було те, що прописано законом, виконувалося в нашій державі, ми б так не жили, як ми зараз живемо. Але всі це розуміють, але чомусь питання стоїть саме так, що підприємство теплоенергетики і водоканал наш, і наші ОСББ, та не тільки теплоенерго, вибачте, в стопорі стоїть через це, а різні. Просто в нас ситуація критична. Вона буде далі, якщо це не буде вирішено, вона буде далі критична, тому що на другий тиждень ми отримаємо рахунок від обленерго, десь приблизно 4 мільйони гривень за розрахунки за електроенергію. І вас ще від електроенергії відключать? І знову ж таки появиться та ж сама тема для розмови, що де гроші? А гроші є. Їх треба повернути підприємству. Яка є проблема по області з підприємствами, які досі не мають відповідних лімітів, і вони теж можуть бути відключені від газопостачання, нам сьогодні прокоментували в Чернівецькій обласній державній адміністрації. Є недобросовісні постачальники, які навмисно на початку проведення тендерних процедур занижують ціну газу для того, щоб виграти тендерну процедуру. Після перемоги вони починають підвищувати ціну шляхом вимагання укласти додаткові угоди і фактично не можуть підтвердити ті взяті на себе попередньо до перемоги зобов'язання. Це призводить до ситуації, яку ми мали в Сокирянському районі. Багато про це говорили, це є певний розголос з тим, що компанія з Волновах, яка там, мовно кажучи, має 1,5 працівника, відсутній офіс як такий нормальний, але вони виграли декілька тендерів, попередньо показали якісь номінації, але не змогли забезпечити ті ліміти, про які говорили. Сокирянська адміністрація отримала вказівку негайно розірвати такий договір, перекласти договір. Мова йде про заклади освіти комунальні району. Ну і наскільки я володію ситуацією, ситуація там виправилася. Зараз саме важливо, щоб ті, хто укладали договори, переможець, да, приходить, чи він має достатньо підтверджену документацію, чи має ліцензію, чи є це серйозна фірма на ринку, да, це ж можна все верифікувати.
чи не було в них проблем попередньо з законом, ну і чи компанія, яка транспортує газ, Укртрансгаз, чи підтверджує те, що вони на ринку працюють справно. Це є ті ключові речі, які потрібно враховувати. Не спішити і, звичайно, кожному бути відповідальним за свою частину роботи. Так, підприємство і міська рада, і народні депутати від області роблять все можливе для того, щоб чернівчани були з теплом, щоб владити всі проблемні питання, які сьогодні лежать в площині оці господарській, так, тому що це і господарська площина, і щоб такі катаклізми все ж таки не були присутні на той важкий час, який на сьогодні є. І я думаю, що раціональне зерно буде знайдено, порозуміння буде знайдено, і ми пройдемо цей опалювальний сезон так, як він має відбутися. І розрахунки в тому числі повинні пройти, і вони пройдуть. Тобто від завтра, так як сьогодні заявив керівник Чернівцігазу, що від завтра, від 15 лютого, вони починають обмеження щодо газопостачання, щодо забезпечення газопостачанням підприємств, тепломережу, бюджетні установи. Від завтра цього не буде? Ми побачимо, доживемо, завтра побачимо. Але на сьогоднішній день, після навіть того, коли розмова була з паном Гордою, ще безліч було перемовин, безліч було завірянь і письмові в тому числі від нас так само. Що Але ми... це ж ситуація не перший раз в Чернівцях. Певно, що на кожного року така. Вона кожного року така. І ми десь виходимо на якийсь пік кожного року такий. І знову ж таки, ми говоримо про те, що якщо б був чіткий механізм роботи, в нас би не було оцих от загострених таких кутів. У нас би було все. Кожен займався би своєю справою, займався би роботою, а не займався би зараз там умовлянь один одного. Знаєте? Давайте от не лишати. Чернівчани тут не винні в цьому. А чому ж тоді не домовлятися до того і не виносити домовлялися на суспільний такий? Неодноразово, але... І лякати просто людей, що от все, від завтра обмеження Чернівці залишаються від газопостачання? Ну, не лякати, дивіться, тут теж є ситуація. Чернівчани, так? Близько 60% чернівчан розрахувалися за теплову енергію. Близько 40 не розрахувалися. І ті стають заручниками. 60 невинні. І ті невинні. І вони стають заручниками от тих, які сьогодні не хочуть нічого робити. Ця ситуація, вони продивляться. І можливо, вони зрозуміють, що сьогодні в їхніх руках вирішення ці, частинка цього питання в їхніх руках. І все ж таки закликаю зайти в каси і розрахуватися. При тому всьому, на хвилинку, що в цьому році ми виробили теплової енергії через аномальну теплу зиму на 30% менше, ніж минулого року. І минулого року була суворіша зима, і рахунки за опалення були значно більші, ну такого боргу не було. Почекайте, минулого року не було такої інфляції, сьогодні зросли ціни. Зрозуміло. Якщо у людей немає реальної можливості, ну, проплатити за тепло, що тоді? Є пільги, субсидії. Буквально пільги, субсидії. Я скажу, за минулий рік і за цей рік здорожчання пройшло по інших категоріях комунальних послуг. Чи піднялося, ми бачимо, відсоток, чи змінився у нас відсоток субсидіантів. А він не змінився. Тобто все як було, так і ми надіялись на те, що він із 28% стане хоча б там 35%, як це. А він не змінився. Тобто ніхто не пішов. Ну, ті, хто був на субсидіях, ті і працюють зараз в такому, а інших немає. Тому я закликаю, хто має труднощі з питанням оплат чи проплат, зверніться в службу субсидій. До нас зверніться, ми завжди допоможемо, тому що ми з вами партнери. І ми повинні розуміти хід думок і хід вирішення будь-яких питань, які би не склалися в нас разом з вами. Сьогодні керівництво Чернівцігазу заявило про те, що від завтра буде обмежено газопостачання для теплокомуненерго і бюджетних установ. Я ставлю запитання керівнику Чернівці теплокомуненерго, який у нас в студії, чи будуть чернівчани з теплом до кінця опалювального сезону, і чи є гарантія того, що одного прекрасного дня знову ми опинимося в такій ситуації, що почуємо, що можемо бути без теплопостачання. Ніби від нас тільки, від мене все залежно, то я би зробив все для того, щоб задовільнити ваше запитання. Але на сьогодні я вже розумію, що певні домовленості вже працюють між містом і ПАТ «Чернівцігазом», між містом і національним регулятором. І я все ж таки надію, що завтра всі будуть з теплом.
хоча роботи ще є дуже багато для того, щоб врегулювати ситуацію, яка сьогодні склалася. Я вам дякую, дякую телеглядачам, дякую, що дивилися. До зустрічі в темі дня завтра о 19:30.